В Атлантик-Сіті знесли вежу Трампа. 29-поверхівку висадили у повітря потужним вибухом. У висотці містилося казино, яке збанкрутувало 7 років тому. Без догляду будівля почала руйнуватися, і влада міста вирішила її демонтувати. Гральний дім і готель «Трамп Плаза» побудував 45-й президент Сполучених Штатів та 2009-го віддав через борги. Однак назва комплексу залишилася.